говорять броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. У студії Марія Микитюк. На Бродівщині президент України Петро Порошенко взяв участь у церемонії закладення капсули на місці будівництва заводу компанії «Нексанс» з виготовлення бортових електромереж, вручив нагороди військовим льотчикам за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни, зразкове виконання військового обов'язку у військовій частині А-25-95 та ознайомився із ходом реконструкції доріг у Львівській області на прикладі ділянки дороги Броди-Радехів-Червоноград. Ця вагома для району подія відбулась 18 серпня. Опісля закладання капсули на будівельному майданчику глава держави сказав: «Усі нас переконували, що поки йде війна, жоден інвестор в Україну не прийде. Ми своєю наполегливою працею, створенням інвестиційного клімату, забезпеченням кардинальних змін та реформ у країні і рішучими діями, у тому числі й голови облдержадміністрації Олега Синютки, переконуємо, що саме зараз і саме в Україну треба інвестувати». Перш ніж навідатись у військову частину, глава держави вділив кілька хвилин свого часу для спілкування із жителями нашого краю. Звідти президентський кортеж попрямував на територію Червоних казарм. Там президент Петро Порошенко ушанував пам'ять загиблих вертолітників на Алеї Слави, звернувся до бійців та керівництва військового гарнізону, а також нагородив кращих воїнів, захисників української держави в українсько-російській війні. Серед нагороджених орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня командир вертольоту вертолітної ланки вертолітної ескадрильї підполковник В'ячеслав Печенюк. Упродовж 2014 року він виконував бойові польоти із забезпечення оперативного розгортання сил АТО у місті Ізюм Харківської області та місті Краматорськ Донецької області, зокрема повітряну розвідку з виявлення блокпостів сил та засобів незаконних збройних формувань поблизу міст Слов'янськ та Краматорськ. Підполковник Печенюк виконував успішні перевезення, висадки та евакуації груп спецпризначення з майданчика Амвросіївка в район села Дяково поблизу Савур-Могили. За час АТО виконав понад 110 бойових вильотів в райони Сонячного, Гранітного, Зеленопілля, Дачного, Волновахи, Іловайська. В умовах інтенсивної протидії засобів ураження незаконних збройних формувань евакуював із зони бойових дій близько 170 поранених військовослужбовців. Орденом за мужність 3-го ступеня нагороджено також командира вертольоту вертолітної ланки вертолітної ескадрильї майора Сергія Шингура. У період з 19 квітня до 9 червня 2014 та з 3 вересня до 4 жовтня цього ж року Сергій Шингур виконував бойові польотні завдання на виконання повітряної розвідки з виявлення незаконних блокпостів сил та засобів незаконних збройних формувань на вогневе ураження противника поблизу Слов'янська, Краматорська, Амвросіївки, Сонячного, Гранітного, Новоукраїнки, Дачного, Волновахи, Зеленопілля, Кожевні, Докучаївська, Торецька та Новомлиновки. Зокрема, 3 червня 2014-го майор Шингур виконав два польоти на прикриття висадки спецгруп у районі міста Лиман та вогневе ураження блокпосту і угрупування бойовиків в районі селища Райгородок в умовах інтенсивного обстрілу зі стрілецької зброї з боку бойовиків, чим забезпечив прорив колони техніки Збройних сил України. За час АТО Сергій Шингур виконав понад 120 бойових вильотів в райони Сонячного, Гранітного, Зеленопілля, Дачного, Іловайська в умовах інтенсивної протидії засобів ураження незаконних збройних формувань. Евакуював із зони бойових дій близько 150 поранених військовослужбовців. Орденом Данила Галицького нагороджено старшого льотчика вертолітної ланки вертолітної ескадрильї майора Дениса Соболєва.
У період з 7 травня до 16 червня 2014 та з 2 серпня до 3 вересня Денис Соболєв виконав понад 100 бойових польотів в умовах інтенсивної протидії засобів ураження ворога. Евакуював із зони бойових дій понад 120 поранених військовослужбовців. Медаллю за військову службу Україні нагороджений льотчик-оператор вертолітної ланки лейтенант Олександр Нечепоренко. У період з 28 травня до 30 червня та з 2 серпня до 3 вересня 2014 у складі екіпажу Олександр Нечепоренко виконував бойові польотні завдання на виконання повітряної розвідки з виявлення незаконних блокпостів, сил та засобів незаконних збройних формувань на вогневе ураження противника поблизу Слов'янська, Краматорська, Амвросіївки, Сонячного, Гранітного, Новоукраїнки, Дачного, Волновахи, Зеленопілля, Кожевні, Докучаївська, Торецька, Новомлинівки Донецької області. Для нас це лише назва, а для хлопців – це жива карта, де залишились їхні друзі, колеги, побратими. За словами глави держави, зараз особовий склад бригади, як і тисячі солдатів та офіцерів на сході та півдні України, і надалі відстоюють свободу та незалежність нашої держави. За цей час вертолітниками бригади було здійснено близько 3,5 тисяч бойових вильотів. За мужність і героїзм 36 військовослужбовців 16-ї бригади армійської авіації, яка дислокується у нашому місті, відзначені державними нагородами. Також Петро Порошенко подякував кожному військовому за вірність присязі та віддану службу українській державі. Ви справжній золотий фонд країни. Для вас честь, свобода і батьківщина є не просто словами, а змістом життя. Далі слово президента. Хочу нагадати, що вже 8 березня 2014 року 16-та окрема бригада армійської авіації була піднята під тривоги і відбула для виконання бойових завдань на схід України. Підрозділи бригади мужньо і ефективно виконували завдання забезпечення дій наземних військ. Брали участь в операціях по звільненню населених пунктів Слов'янськ, Красний Ліман, Краматорськ, Дружківка, Бахмут, Торецьк, Дебальцево, Амросіївка, Степанівка, Савурівка тощо. Зараз особливий склад бригади, як і тисячі солдатів і офіцерів, на сході і на півдні України і надалі відстоюють свободу нашого народу і незалежність нашої держави. Але хочу сумно згадати і 8 льотчиків бригади, які не повернулися з бойового виліку. Своїми життями, захищаючи вітчизну, пожертвували солдат Богдан Крупницький, капітани Ігор Грішин і Дмитро Шенгур, майори Микола Топчій і Руслан Мазунов, підполковники Руслан Проходько і Олександр Самада, Сергій Руденко і Олександр і Андрій, вибачте, Білко. Схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Вічна їм слава! У нас на сьогоднішній день, де-факто, пам'ятаєте, скільки було розмов про контрактну армію? Багато говорили, і ніхто нічого не робив. На сьогоднішній день чітко організована програма збільшення рівня грошового забезпечення, забезпечення речове, медичне, харчове створюють на сьогоднішній день можливість, щоб 45 тисяч українців з початку року записалися до контрактної армії. Хто ці українці? Добровольці. Там немає дезертирів, там немає відмов, там вищий рівень дисципліни, там вищий рівень підготовки. І 45 тисяч контрактників, які цього року записалися до складу Збройних сил,
дали нам можливість демобілізувати четверту і п'яту хвилю і не оголошувати мобілізацію. Але це не означає, що мобілізації не буде взагалі. Сьогодні ми маємо різке загострення ситуації, як в Криму, із-за безвідповідальної позиції агресора, так і на Сході. Причому на Сході ситуація кардинально змінилася. Якщо раніше в порушення мінських домовленостей артилерійський вогонь і мінометний концентрувався на лінії зіткнення, то за останні 10 днів ми бачимо кардинально іншу картину. Крупнокаліберна артилерія, 152 мм, на сьогоднішній день б'є по штабах, по складах, які розташовані в 22-25 кілометрах вглуб території. Це є, причому ми знаємо, що це робиться вже не найманцями, а вночі привозять артилерійські розрахунки з регулярних військ Російської Федерації, які цілеспрямовано, добре підготовлено приїжджають, щоб вбивати українців. І наряду з тим, що ми піклуємося про розвиток економіки, сьогодні ми були і говорили про запуск і будівництво нового заводу з 1 мільярд інвестицій в Бродах, створенням 2000 нових робочих місць, зростанням економіки. Оборона і безпека держави залишається нашим першим пріоритетом. Тому, як буде продовжуватись загострення, буде моїм указом і мобілізація оголошена, і запроваджений воєнний стан. Бо нічого важливіше за Україну, за незалежність України, за нашу свободу і демократію не існує. Але поки що жодної хвилі мобілізації не оголошено. Збройні сили України, наші підрозділи, які розташовані в зоні АТО, готові до того, щоб дати відсіч будь-яким діям агресора. У нас є і війська на передовій, і резерви, і тим, чим можна буде швидко вирушити і зупинити агресію. В той же час ми закликаємо до відповідальності і дякуємо нашим міжнародним союзникам, які зараз ведуть активну політико-дипломатичну боротьбу для того, щоб стримати агресора і повернути його до виконання мінських домовленостей і до переговорів в нормандському форматі. Третім пунктом у програмі відвідин стало інспектування відтинку дороги Бродера-Дехів-Червоноград. Президент наголосив, що завдяки експериментові, розпочатому у вересні минулого року, частина надходжень від митниці іде на будівництво та ремонт транспортних шляхів, що дозволило місцевій владі розпочати капітальний ремонт доріг. Зокрема, Львівська область у минулому році отримала 600 мільйонів гривень. Цьогорічні надходження очікуються на рівні 1 мільярда. Ми зацікавлені, аби люди самі мали можливість впливати на збільшення надходжень від митниці та знали, куди ці кошти пішли, сказав Петро Порошенко, додавши, що цей експеримент проводиться у різних областях, зокрема на Львівщині, Волині та Івано-Франківщині. Однак Львівська область є рекордсменом по збору коштів. Глава держави наголосив, що завдяки відновленню автомобільних шляхів змінюється на краще і соціально-економічна ситуація у регіонах. Очільникові держави були представлені план-графік виконання робіт реконструкції доріг у Львівській області та технології, які використовуються під час створення нового дорожнього покриття. Нагадаємо, що дорога Броди-Червоноград має протяжність більш як 81 кілометр, ширина проїзної частини – 8 метрів, вартість ремонтних робіт склала 456 мільйонів гривень. Ремонт цього відтинку дороги проводиться за сучасними технологіями, апробованими у багатьох європейських країнах. У четвер депутати Бродівської районної ради провели заключне засідання 4-ї сесії районної ради 7-го демократичного скликання. За присутності 25 районних обранців вдалося вирішити ряд питань із порядку денного та деякі залишились на наступне засідання.
Про що саме йдеться – далі у розповіді Романа Єльчанінова. На засідання сесії Бродівської районної ради, що цього разу відбулася у вівторок, прибули й гості зі Львова. Зокрема, мова йде про депутатів Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ольгу Шайдуліну та Олега Панькевича, а також директора Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації Світлану Книшик. У роботі сесії під головуванням голови районної ради Євгена Шведа також взяли участь 25 депутатів, керівники установ та організацій району, голови місцевих рад та представники засобів масової інформації. Під час засідання сесії підтримали депутатські запити Віри Підгрушної та Василя Маховського, розглянули ряд фінансових питань, про які інформувала начальник фінуправління Бродівської РДА Тетяна Мартиш. Депутат райради Михайло Чумак виступив зі зверненням Бродівської районної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо впровадження мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Звертаючись до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України вимагаємо, перше, впровадження мораторію на підвищення з 1 липня 2016 року тарифів на житлово-комунальні послуги, до покращення соціально-економічної ситуації в Україні і встановлення прозорого механізму ціноутворення. Друге, заборонити нарахування з 1 липня 2016 року та селити з населення пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги. Третє, заборонити постачальникам тепла, газу, електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за надані послуги. Четверте, ухвалення постанови Верховної Ради України номер 2597 про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з перевірки обґрунтованості підвищення тарифів житлово-комунального господарства. Під час роботи пленарного засідання сесії депутати обговорили питання оптимізації загальноосвітніх шкіл району. З цих питань інформував начальник відділу освіти Микола Сторожук. Один за одним до мікрофону підходили депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони засипали Миколу Михайловича різноманітними питаннями, намагаючись загнати начальника відділу освіти Бродівської РДА у глухий кут. Ви не почули, що це перспектива наповненості класів 10 учнів того часу, коли він буде прийнятий і стане законопроектом. Я говорю за перспективу. За сьогоднішній день я вважаю, що діти мають більше можливості здобувати якіснішу освіту у Марковицькій загальноосвітній школі, у Чнебівській загальноосвітній школі. Ми не будемо тут проводити круглий стіл. Якщо вас не задовольняє моя відповідь, вибачте, це моя відповідь для вас. Чи не найчастіше біля трибуни з'являлися обласні депутати-свободівці? Вони по черзі висловлювали свою позицію щодо освітніх питань порядку денного. То, по-перше, я би хотіла почути все ж таки, яка позиція держави в особі Міністерства освіти щодо функціонування початкових шкіл? І як відповідає ваша сьогоднішня пропозиція про закриття цих двох шкіл позиції Міністерства освіти? Це є перше. Друге, оскільки основне завдання освіти все ж таки забезпечити в управлінні освіти, відділі освіти, забезпечити рівний доступ до якісної освіти усіх учнів, не ділячи на сільську і міську школу, все ж таки в розрізі тих ваших пропозицій, які тільки що прозвучали. Оплесками батьків учнів та вчителів сільських шкіл, які також були присутні на засіданні, розпочався виступ депутата Івана Мисика, який закликав не закривати школи і навів наглядний приклад Ясенівського дитячого навчального закладу. Я хотів би вам порадити, не закривайте тих шкіл. Лишіть там вчителя. Хто схоче краще вчитися, піде до Маркополя, припустимо, Склекотова піде до Шнирева. Але лишіть. Справа в тому, що якщо ви закриєте школу, щось не зробите, буде те саме, що з Ясенівським садочком. Коли почали в 90-х роках трасти вошивого кожуха, то був садочок в районі, в області не було садка. Знаєте, ніхто, який був в Шниреві садок, ой, в Ясенові дитячий садок. Не було ніде такого садка. І коли почали зрости того вошивого кожуха, садок, не знаю кому, дур така в голову прийшла, та ж там купа дітей було. Садок закрили, знищили остаточно, приміщення валяється. І до чого воно доводить? В селі повинна бути школа, церква, клуб,
і вчитель, і все повинно бути в селі. І давайте не робимо дурниць. Я думаю, то не такі великі гроші на тій школі. Буде життя, будемо бачити, що є. Відтак питання про призупинення навчального процесу у Шишківській загальноосвітній школі першого ступеня та Клекотівській загальноосвітній школі першого ступеня Бродівської районної ради Львівської області, про перейменування Корсільської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Бродівської районної ради Львівської області, про перейменування ГАІ Смоленської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Бродівської районної ради Львівської області та про затвердження положення про проведення конкурсу та призначення директорів загальноосвітніх навчальних закладів не отримали необхідної кількості голосів районних депутатів. Ось яка позиція з цього приводу голови Бродівської районної ради Євгена Шведа. Питання закриття-незакриття шкіл є складним для кожної територіальної громади. Перш за все, мають бути інтереси дитини. Якщо питання інтереси дитини, я глибоко переконаний, що ми сьогоднішнім рішенням дитячі інтереси не захистили, бо є школи і, будемо говорити правду, є більша школа, є вже хоч менш-більш належне гаряче харчування, є спортивний зал, є значно покращені умови для навчання дитини, якщо говорити про дитину. Звичайно, є багато таких питань, які виникають з підвезенням учнів до школи, з наведенням порядку, з належними дорогами. І зараз ще скажу, всі ми знаємо, що чекаємо ми таке десь в тій чи в якій формі, не знаю, місцевих виборів. І депутатський корпус на це не пішов, і це свідомо видно, і можна сказати, від чого, звідки ноги ростуть. Далі ще, що тут одне є моє ставлення? Звичайно, це є велика соціальна проблема. Сьогодні рішення було приймати з тих чи інших причин, було небезпечно чим. Тому що трудові колективи, вони готувалися, вони вклали свої кошти, батьківські кошти, для того, щоб підготовити школи до навчального року. І за два тижні до 1 вересня, я як бувший освітянин, так, питання ставив, але ту відповідальність, що я сам міг зняти це рішення сесії не розглядати, то зараз його розділили всі депутати. І то ми скажемо правду, що таке рішення прийняте. Рішення, я рахую, депутатського корпусу правильне. У мене є бачення по одній з шкіл, що її таке треба було закривати безпосередньо Шишківську школу. Депутати вирішили по-іншому. Є й питання в мене до її Смоленської школи, але це вже теж депутатський корпус виніс по-другому. Як я сказав, що це соціальна проблема є, бо є трудові колективи, в кожному колективі є до 15-20 чоловік працюючих, мається на увазі в середніх школах, якщо їх там, з кожного колективу десь було би випадало 10 чоловік працюючих. Дві школи – це 20 людей. Це в дійсності соціальна проблема. В ГАІ Смоленських школі це взагалі всі молоді люди. Десь так приблизно зараз рішення прийнято. І таке моє ставлення, що тут треба війти в інтереси, перш за все, громади. Тим більше, що ще зараз нема чіткого бачення було використання, якщо закривати школу в ГАЯ Смоленських, що робити з корпусами, що робити з будівлею, яке його далі використання. Там практичного застосування на сьогоднішній день нема. Хіба десь там, продавати його, продати легше всього. І цим бюджет не збагатиться. А чому ви розділяєте Шишківську школу закривати, там то не закривати? Дивіться, Шишківська школа, в дійсності, я пояснюю, і пояснював це на сесії, є окрема територія, законів про освіту, формування особистості є декілька. І перший з них, який би мав надавати ту освітню послугу, це є закон про дошкільну освіту. Тому так, тут ніби боремося за справедливість, та я прихильник того, щоб мало на даній території надаватися дошкільна освіта. Там є новий, один з найновіших автобусів шкільних, який здати підвести. Минулого року так склалося, що тендер не проведений. Але якщо ми говоримо, тут буцім захищаємо, а тут, якщо вже надавати ту послугу, то ми щось на це закриваємо очі. Я назву, що це відбулися такі якісь політичні ігри, що вплинуло на результат певного рішення. Але маємо те, що маємо. Депутатський корпус взяв на себе таку саме відповідальність. Якщо
Я думаю, що якщо б були депутатів з міста запитати, чи потрібна для них дошкільна освіта для їхніх дітей, вони всі б сказали зразу, що так. А чомусь для Маркополя ми то взяли і вирішили по-іншому. А пропозиція була, я вже наголосив, що відстань між населеними пунктами менше, ніж 3,5 кілометри. Законом про освіту вони навіть не передбачено такий підвіз, але там є створені всі умови. Тому через то і є певні рішення, як підходимо конкретно до кожної школи і до конкретному випадку треба рішення приймати грамотно. Депутати підтримали питання про затвердження технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Станіславчицької сільської ради, та про затвердження технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Ясенівської сільської ради, з яких інформувала начальник відділу Держгеокадастру у Бродівському районі Оксана Струзюк. Розгляд питання про вихід із засновників комунального підприємства виробниче об'єднання культурно-торговельний центр «Бродівський замок» перенесено на чергову сесію районної ради. На цьому четверта сесія Бродівської районної ради завершила свою роботу. У середу, 24 серпня, в Україні ювілей. Як правило, це час підбиття підсумків. Знаково, що про успіхи та невдачі сьогодні говорять не творці, а молодь – ровесники молодої української державності. Віктор Підгрушний – студент третього курсу Національного університету водного господарства та природокористування. Так і назвав свої роздуми «Я майже ровесник незалежності». Тож, напередодні свята пропоную послухати, що думає про сьогодення та майбутнє української держави молоде покоління. 25 років тому на політичній карті світу з'явилась нова суверенна держава – Україна. Оспівана у піснях, зображена на полотнах митців та у творах письменників, виборена мечем та кров'ю українських воїнів, ідея незалежності стала реальністю. Реальністю, що поставила перед українством ряд завдань. У короткі терміни позбутись пережитків радянського минулого, сформувати власні державні інституції – сформувати громадянське суспільство, забезпечити розвиток освіти, культури, науки і таким чином вступити до Ліги демократичних держав світу. Пріоритети визначено – національне відродження, економічне зростання, культурне піднесення. Станом на сьогодні існує ряд проблем, котрі унеможливлюють поступальний рух вперед. Але крок за кроком, апелюючи до минулого та аналізуючи помилки пройденого, докладаючи усіх зусиль, ми рухаємось у правильному напрямку. Ми захистили право бути господарями на власній землі у 1991 році. Ми відстояли право бути почутими та громадські свободи у 2004-му. Врешті-решт, ми зробили вибір на користь європейського демократичного вектора розвитку держави та суспільства у 2014-му. Сьогодні цинічно та підступно імперіалістична Росія, нехтуючи усіма міжнародними правовими угодами, вчинила інтервенцію на територію суверенної держави Україна і насильно анексувала Крим. Проте і такий удар у спину не зупинив українців, а навпаки – консолідував націю у боротьбі за свободу. Тисячі патріотів, не гаючи часу, прибули до військкоматів та приступили до виконання громадянського обов'язку. У скрутний для держави час ці доблесні воїни, маючи прекрасні родини, виховуючи дітей, маючи кар'єру, не могли залишатись осторонь. Беручи приклад, розуміючи важливість ситуації, приступаю до виконання військової служби, розпочинаючи навчання з нового навчального року на військовій кафедрі. Більше того, тисячі українців сформували волонтерські ініціативи, спрямовані на забезпечення усім необхідним українських воїнів, створення центрів з допомоги тим, хто постраждав під час проведення військових дій, консультативних центрів, центрів із надання юридичної допомоги. Волонтерський рух, активно співпрацюючи з українською діаспорою країн-закордоння, розвиваючи мережу волонтерських ініціатив у всій території держави, продовжує набирати обертів не лише у сфері забезпечення армії. Але є й інший бік медалі. Як не дивно, сьогодні все це актуальні слова Симона Петлюри.
гірше, ніж москальські воші, можуть бути тільки українські гниди. І це дійсно так. 2 роки тому ріки крові українських синів та дочок текли вулицями Києва, Майданом Незалежності, Інститутською, Грушевського. Злочинці при владі знущались над українцями, винищуючи фізично та ламаючи духовно. Використовували при цьому усі необхідні засоби. Не звертали уваги на те, що ми зробили власний, незалежний від політичних амбіцій верхівки, вибір. Руйнація духовності мізерної людини призвела до катувань, убивств, зниклих безвісти. Усе це – наслідки деградації вздовж і вшир корумпованої влади. Корозією суспільної деградації були захоплені й інші, так звані представники «золотої молоді». Ті, хто, тікаючи від призову, опинився поза межами України. Ті, хто масами виїжджають навчатись за кордон, таким чином фінансуючи закордонні навчальні заклади та позбавляючи Україну нових ідей. Ті, хто у час вчиненої Росією проти України війни виїжджають на заробітки у пошуках кращого життя саме в країну, що є агресором, і таким чином фінансуючи економіку цієї держави. Боляче спостерігати за такими явно негативними тенденціями. Мабуть, ми так і не навчились бути відповідальними за зроблені нами вчинки. Україна потребує рішучих та радикальних перетворень. І ці зміни, без перебільшення, відбуваються уже зараз. Впроваджуються інвестиційно-інноваційні проекти. Розвивається промисловість, проходять реформи децентралізації та формування спроможних територіальних громад, масштабна приватизація, реформи державної сфери, судочинства, освіти, науки та культури. Лише об'єднавши зусилля, а не втікаючи від відповідальності, ми можемо упевнено крокувати вперед та стверджувати – незалежність дала нам право бути вільними. З нагоди 25-ї річниці Незалежності України від усієї душі бажаю кожному українцеві міцного здоров'я, достатку, щедрої долі, перемог у всіх починаннях, кожній українській родині миру та злагоди, добробуту. Нехай ваші серця наповнюються гордістю за нашу державу. Ми вільні та незалежні. В єдності – запорука нашого успіху та процвітання України. З повагою до вас, шановна громадо, студент 3-го курсу Національного університету водного господарства та природокористування напередодні Дня Незалежності Віктор Підгрушний. А зараз до вашої уваги, шановні бродівчани, програма святкувань 25-ї річниці Незалежності України. 23 серпня о 9-й годині на площі Ринок урочистості до Дня Державного Прапора України. Наш стяг – пшениця у степах під голубим склепінням неба. Для посвяти прапора запрошуються настоятелі храмів усіх конфесій. О 18-й годині на вулиці Валова – заплановано програму «Усі ми діти твої, Україно». До неї увійдуть концерт з нагоди Дня Прапора, увечір пісні та поезії талановитих бродівчан і гостей міста, вільний мікрофон, композиція «Прапор з наших долоньок», флешмоб «Прапор з наших сердець» та кінопоказ. А 24 серпня у храмах міста «Молитва за Україну». О 10-й годині на Валовій баскетбольний турнір з нагоди Дня Незалежності України, присвячений пам'яті героя АТО Степана Гунька. О 14-й на стадіоні «Ювілейний» фінал весняного кубка Бродівського району з футболу. О 15-й годині – дитячий малюнок на асфальті на площі Ринок. О 16-й – святковий концерт на головній площі міста. Україно, незборима зроду, ти душа великого народу. За участю кращих колективів міста та району. Під час святкування вас, шановні краяни, чекають бартерний ярмарок, боді-арт, дитячі атракціони, солодка вата –
Організатори до участі запрошують підприємців району. У разі негоди концертна програма буде проходити у районному народному домі. Україна, Україна, благословенна,
У п'ятницю око тішилось від мальовничої картини на площі Ринок. Пасічники району привезли у місто щедрий урожай своєї та бджолиної праці. Продівчани радо запасались солодкими дарами нашої медоносної землі, а також продуктами бджільництва, які мають оздоровчу, зміцнюючу силу для людського організму. Щедро лилась солодка медовуха, а у шатно посвяточному вбранні бродівчани із вдячністю вшанували працю наших медоборів опісля святочних літургій у храмах міста, де освятили літні дари землі. А у підгірцях на Спаса пройшли урочистості з нагоди ювілейних подій підгорецької обителі отців Василіян та вшанування ювілею Івана Франка. Благодійний фонд «Степ» запрошує усіх 21 серпня о 15-й годині завітати на святкування Міжнародного дня захисту безпритульних тварин. Захід відбудеться на площі Ринок. У програмі свята – благодійний ярмарок, організований волонтерами благодійного фонду «Степ», міні-виставка домашніх улюбленців, боді-арт, малюнок на обличчі, веселі аніматори. Також усі бажаючі зможуть взяти під опіку безпритульних тварин, яких врятували волонтери благодійного фонду «Степ». Діти зможуть принести малюнки на теми «Мій домашній улюбленець» або «Ми допомагаємо тваринам». А ще дітвора зможе проявити творчі здібності у малюнках на асфальті. Кольорова крейда вже надана спонсорами свята. Всі учасники отримують солодощі за свій малюнок. А також буде ветеринар, який охоче надасть консультацію. Завітайте на свято з домашніми улюбленцями, яке відбудеться за умови хорошої погоди 21 серпня о 15-й годині на площі Ринок. Армії здобувають звитягу, коли їх очолюють талановиті полководці. Вони народжуються, аби відстоювати честь держави у свій час. А далі, коли у нащадків є пам'ять та здоровий глузд, стають взірцем для наслідування. Мирон Тарнавський, головнокомандувач Української Галицької армії, століття тому створив армію для захисту Західноукраїнської Народної Республіки. Про героїчного талановитого воєначальника, далі науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Галина Ковальчук. Менше політики і забав, а більше праці і серйозності. Таким було життєве кредо Мирона Тарнавського, одного з творців Української Галицької армії, великого патріота України. Мирон Омелянович Тарнавський народився 29 серпня 1869 року на Радехівщині. Певне, доля призначила синові Барилівського греко-католицького священника стати військовим, бо вже після закінчення 1889 року німецької гімназії у Бродах Мирон пов'язав свою долю з армією. Призваний 1891 року на військову службу, юнак успішно склав іспит у Львівській старшинській школі. 1896 року у столиці Австро-Угорської імперії Відні отримав звання лейтенанта. Невдовзі прибув до Перемишля для проходження служби в гарнізоні місцевої фортеці. Впродовж всієї служби Мирон Тарнавський дбав про високу особисту фахову підготовку, вимагав від себе і своїх стрільців глибоких знань військової справи, бойового досвіду. На відміну від інших офіцерів, ніколи не прагнув призначень до столиці або ж до великих міст Австро-Угорщини. Його цілком влаштовувала служба у невеличких гарнізонах Галичини. Після навчання на офіцерських курсах у Відні дістав звання поручика і був призначений до 77-го полку піхоти, який дислокувався у Самборі. Лише через 10 років став капітаном і командиром сотні 35-го піхотного полку, який дислокувався у Золочеві. У рідному краї зустрів вибух Першої світової війни. З перших днів війни Галичина опинилася у полум'ї великих битв. На початку серпня 1914-го російські війська перейшли у рішучий наступ. Австро-Угорська армія, слабо озброєна і недостатньо вишколена,
відступала. Вже 7 серпня поповнений резервістами 35-й полк боровся у перших боях під Радивиловом. Тоді австрійським військам вдалося повернути захоплене росіянами місто. Серед підрозділів, які відзначилися вмілими діями, була сотня капітана Тарнавського. А за декілька днів його ім'я з'явилося у бойових повідомленнях з фронту у зв'язку з битвою в районі Оліїва. Влітку і восени 1914 року сотня Тарнавського не виходила з боїв. Її фронтовий шлях проліг через Сасів, Красне, Буськ, Львів, Городок, Перемишль, Санч. А в бою під Магером на Жовківщині російський кулеметник прошив капітанові ноги. Стрільці винесли свого командира з-під вогню. Після поневірянь по шпиталях Перемишля, Будапешта, Бадена у травні 1915 року Мирон Тарнавський повернувся на фронт у Карпати, під Славське, де прийняв курінь. А вже через кілька днів австрійські війська перейшли в контрнаступ, у якому вояки капітана Тарнавського досягли берегів Стрипи і глибоко окупались, згідно наказом про перехід до оборони. Сталося так, що поруч займав оборону 2000-й легіон українських січових стрільців, сформований на початку війни у Львові. Безумовно, Мирон Тарнавський прагнув перейти до січовиків. Його мрія здійснилася 16 січня 1916 року, коли разом із новим званням отамана отримав призначення на посаду командира вишколу українських січових стрільців, навчального центру для новобранців і фронтовиків. У червні 1917 року отаман Тарнавський командував куреним 35-го полку на Західному Поділлі. Стрілецькі підрозділи Тарнавського не тільки втримали свої позиції, а й відбили у ворога важливий район оборони в околицях Куропатників на Бережанщині. За ці бої командир куреня отримав відразу дві нагороди – хрест залізної корони і німецький залізний хрест. Крім цього, він уже мав воєнний хрест заслуги, хрест Карла і кілька медалей. У липні 1917-го Мирона Тарнавського повернули до полку українських січових стрільців на посаду командира. А вже в січні 18-го року популярного серед стрілецтва підполковника Тарнавського командування знову скерувало до австрійського війська командиром 16-го піхотного полку. Навесні 18-го у складі німецько-австрійських військ його полк здійснив похід у Надніпрянську Україну. В цей період австрійське командування перекидало Тарнавського з одного місця на інше – командиром полку, офіцером штабу корпусу, армії, референтом зв'язку з населенням Правобережжя, комендантом 14-тисячного табору військовополонених австрійців під Києвом. Восени 1918-го він виконав останнє доручення командування – вивіз до Польщі Мазурський полк, де й почув звістку про першолистопадове повстання у Львові і створення Західноукраїнської Народної Республіки. Мов на крилах полинув Мирон Тарнавський до Львова, але прибув запізно. Після тритижневих запеклих боїв молоді галицькі частини під натиском переважаючих польських сил 21 листопада залишили столицю Зумр. Польські патрулі вже на вокзалі схопили Тарнавського і запроторили до Бригідок – в'язниці у центрі міста. Невдовзі його з групою галицьких політичних діячів перевезли до концтабору Домб'є під Краків, де перебувало 5 тисяч в'язнів. Безперервні поневіряння, постійне напруження та важкі умови ув'язнення спричинилися до хвороби. З дозволу коменданта виїхав до шпиталю, але використав нагоду для втечі на батьківщину. Через Відень, Будапешт дістався Мирон Тарнавський до Станіславова, тодішньої тимчасової столиці Зунр. Його було призначено командиром 2-го осадного корпусу Галицької армії, який ще перебував у стадії формування. 12 лютого він прибув у Бібрку і прийняв командування. У ці дні на 300-кілометровому фронті від Угнева до Турки точилися кровопролитні бої молодої армії Західноукраїнської Республіки проти навали військ Шляхетської Польщі. Осадний корпус з силою до 7 тисяч стрільців, на жаль, погано озброєний, серпом обіймав Львів. Польський гарнізон у Львові на той час нараховував майже 15 тисяч солдатів-офіцерів. На північ від Львова тримали фронт частини 1-го корпусу підполковника Осипа Микитки, а на південь – 3-го корпусу на чолі з полковником Грицем Косаком.
Завдяки енергійним зусиллям нового командира корпус мінявся на очах. Швидкими темпами сформувалися бригади. Золочівська під командуванням отамана Степана Шухевича, Бережанська отамана Арнольда Вольфа, Коломийська сотника Романа Дудинського, перша бригада УСС отамана Осипа Букшованого. Воєнні обставини не дозволили Галицькій армії визволити столицю Зунр, але частини осадного корпусу неодноразово пробивалися на околиці Львова, захоплювали приміські села. У травні 1919 року, коли Антанта перекинула з Парижа на Галицький фронт сформовану і добре озброєну у Франції 80-тисячну армію генерала Галлера, ворогові вдалося зламати опір галичан. Уга відступила на клаптик Подільської землі між Збручем і Дністром. У хвилі, коли вважалося, що Зунр уже ніщо не врятує, Галицька армія здійснила вражаючу своїм успіхом Чортківську операцію. Її задум народився у штабі корпуса полковника Тарнавського. 8 червня Львівська і Бережанська передові бригади прорвали ворожу оборону і захопили Чортків. 15 червня – Тернопіль, а через три дні корпус Тарнавського отримав блискучу перемогу під Бережанами. Використовуючи успіх частин Тарнавського, корпус Микитки розгорнув наступ на Львів і досяг Ожидова, а корпус генерала Кравса підійшов під стіни Станіславова. Ця операція стала чи не найбільшим злетом військової біографії Мирона Тарнавського. 15 червня полковник Мирон Тарнавський був іменований генерал Четерем. Зрештою, блискуче розпочатий наступ припинився 28 червня, коли, зібравши сили, польська армія перейшла у контрнаступ і відтіснила Галицьку армію за Збруч. На початку липня 1919-го, під час наради керівництва Зунр і УГА, диктатор Республіки Євген Петрушевич, звертаючись до генерала Мирона Тарнавського, урочисто сказав: «Передаю у ваші руки, пане генерале, українську Галицьку армію і ведіть її до нових перемог». Тарнавський прийняв командування у надзвичайно складній ситуації. Знесилена 9-місячною війною 45-тисячна УГА 16-17 липня перейшла Збруч і опинилася на маленькій території в районі Кам'янця-Подільського, куди Червона армія затисла 15-тисячну армію директорії на чолі з Симоном Петлюрою. Отож, національно-визвольна війна Зунр проти агресії Польщі, яку підтримували країни Антанти і США, закінчилася поразкою. Але вина Галицької армії та її командування в тому найменша. Вони зробили все, що могли. В кінці липня Українська Галицька армія об'єдналася з армією Української Народної Республіки, а вже на початку серпня всі три корпуси УГА, окремий корпус січових стрільців полковника Євгена Коновальця та Запорізький корпус УНР перейшли в наступ на Київ. Галицькі частини відразу ж володіли Жмеринкою, Вінницею, Житомиром і в кінці серпня вийшли під стіни Києва. Але 31 серпня водночас із українськими до Києва увірвалися козачі частини Бредова після збройних сутичок на вулицях столиці і переговорів українські війська мусили відійти на південь. Осінь 1919 року стала трагічною сторінкою в історії УГА і одним із найдраматичніших періодів у біографії Галицького воєначальника. Поряд з фронтами – Денікінським, Радянським, Польським – утворився ще один – страшна епідемія тифу, яка знищила більшу частину Галицької армії. 28 жовтня на нараді у Вінниці генерал Тарнавський доповів Петрушевичу і Петлюрі, що його армія у катастрофічному стані. У строю залишилося не більше 7 тисяч стрільців. Постачання припинилося, майже відсутня медична допомога для 13 тисяч хворих на тиф, розкиданих по всьому правобережжю. В таких умовах вести бойові дії, згубити армію. Треба негайно припиняти війну, йти на переговори з Денікіним або більшовиками. Але Петлюра вимагав продовжувати бойові дії. У цей напружений момент генерал Тарнавський виявив особисту мужність і глибоке розуміння ситуації. 6 листопада він самочинно уклав угоду з денікінськими генералами Слащовим і Шилінгом, за якою УГА зберегла автономію, отримала медичну допомогу і виводилася в глибоке підпілля на Херсонщину для відпочинку.
Це був єдиний вихід порятувати тисячі хворих людей. Тим більше, що сильним ударом на Жмеринку денікінці відрізали УГА від військ УНР і уряду Петрушевича. Генерал розумів, яку відповідальність взяв на себе. Знав про можливі наслідки для своєї кар'єри. Але керувався в першу чергу інтересами армії. Дбав про долю людей. Дійсно, коли Петлюра про все дізнався, то запропонував Петрушевичу розстріляти генерала. 26 листопада польовий суд визнав дії генерала хоч і самочинними, але змушеними у даній ситуації. 75% стрільців не мали обмундирування, а 50% – взуття. І Тарнавського понизили в посаді. Він знову очолив свій другий корпус. На початку лютого 1920 року, уклавши договір з командуванням Червоних та урядом Радянської України, вдалося ще раз врятувати армію від загибелі. Наприкінці квітня 1920 року, коли польські війська з дивізіями Петлюри розгорнули наступ на Київ, дві галицькі бригади намагалися приєднатися до повстанчої армії Омеляновича Павленка, але їх оточили поляки, обезброїли і відправили в концтабори. По всій Україні розпочалися масові репресії проти галичан. ЧК заарештувала у повному складі штаб армії, який розташувався у Києві, та особовий склад усіх тилових галицьких частин. Людей вивозили у підмосковний концтабір Кожухів або у міста Поволжя. Генерал Тарнавський переховувався в околицях столиці, а коли на початку травня прийшли польські та українські війська, вибрався до Галичини. Відразу ж за Збручем його заарештувала польська поліція і відвезла до офіцерського концтабору під Гданськом, де перебували сотні галицьких старшин. Лише напередодні Різдва 1921 року генерал Тарнавський повернувся до Золичева, де його чекала сім'я. Дружина, два сини і дві доньки жили у невеликій хатині з городом, бідували. З часом з'явилася нагода придбати старий напівзруйнований двоповерховий будинок маєток у селі Черниця. Генерал переїхав туди, поки що сам. Любив займатися рільництвом, садівництвом, бджільництвом. Найрадіснішими і хвилюючими були для генерала дні 1 листопада і Зелені свята, коли він приїздив до Львова, щоб зустрітись із бойовими побратимами-фронтовиками, віддати шану полеглим у час урочистих панахид на Янівському і Личаківському цвинтарях, брав участь у службі Божій у соборі Святого Юра. Неодноразово зустрічався з митрополитом Андреєм Шептицьким, який влітку 1937 року запросив уславленого воєначальника відпочити у своєму маєтку під Люті. Генерал постійно дбав про збереження для нащадків пам'яток з українських визвольних змагань. Багато зробив для заснування військового музею при науковому товаристві імені Шевченка. Мав честь перерізати стрічку при його відкритті 1 листопада 1936 року. 28 червня 1938 року генералу раптом стало погано. Його терміново привезли до лікарні в Бродах і того ж дня до народної лічниці у Львові. Наступного ранку о 9:50 генерал Тарнавський відійшов у вічність. Такого похорону, який відбувся 2 липня, Львів ще не бачив. У ньому взяли участь провідні українські політичні, військові, релігійні діячі. Процесія понад 30 тисяч осіб пройшла від собору Святого Юра до Янівського цвинтаря, де поховали воєначальника поруч зі своїми вояками. На цьому недільний випуск районного радіомовлення завершено. На усе добре, нехай щастить, гарного вам святкового дня та приємних новин!